завтра ТСН до мене їде. ТСН їде? Да. Я тобі щас скріншот скину. Це та шо ж, я ж тобі казав, хіба ж це він такий хуй. Це подожди, не кипішуй, щас подумаємо. А що ТСН, що вони будуть робити, не понял. Та ну я щас скріншот тобі зроблю. Це получили пограничники в Одесі. Давно получили? Усе, от я тобі щас думаю, 4 дні оце. 4 дня. Це 4 дня. Я вже скатав. Це просто. Сейчас я дзвоню до нього, сейчас я тебе наберу. Ти ж шо, сейчас я наберу тебе. Я. Давай. Подумай, какие еще вопросы могут возникнуть, к чему мы еще не готовы. Я просмотрел, пока таких вопросов у меня нет. Все стандартно, с небольшими оговорками вот по въезду. Я переживаю больше за качество изделий, потому что в этом году будут шманачка изделия очень серьезно. И в прошлом году костюм летний полевой сдавался с таким скрипом, что все ругались, все матюкались. Я наблюдал эту картину. Все. Приезжали, уезжали. Вот я за качество больше переживаю. Ладно, это уже мой вопрос. Хорошо, спасибо. Да. Я сегодня, кстати, к нему заезжал, он попросил. А, вот это вот они переживают насчет того, что они по дорогой цене закупили. А у нас КЛП. Места не нахожу в себе. Я говорю, тебя что, уже за это что-то случилось? Он говорит, пока нет, но вдруг. Слушай, надо, значит, тогда подумать и подготовиться. Ну, во-первых, никто не задает вопросы сейчас. Ну, хорошо, надо тогда подумать и подготовить. Например, привести им пару коммерческих предложений. Выше, по высшей цене. Вот они на тот момент, вот они провели конъюнктуру рынка по, грубо говоря, мониторинг. Был проведен мониторинг. Абсолютно правильно говоришь. Просто я уже это давно сделал, еще 1 ноября. Так, а что он беспокоится, если... Вот мы можем взять еще у... Еще у это... Его 3-4 конторы. Я могу без пи***, у меня там хорошие отношения с девочкой, и она даст и так. Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві спільно зі слідчими встановили, що службові особи однієї зі столичних військових частин уклали 3 прямих договори з переможцем державних закупівель. Відповідно до них, підрядник повинен був поставити форменний одяг на загальну суму понад 35 мільйонів гривень, що й було зроблено та проведено всі розрахунки. Проте під час проведення лабораторних досліджень експерти встановили, що дана військова форма не відповідає технічній
технічним умовам оборонного відомства та не може використовуватися за своїм цільовим призначенням. Сума завданих збитків становить понад 35 мільйонів гривень. На підставі зібраних доказів директорові швейної фабрики повідомили підозру за частиною 5 статті 191 «Привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України». Також правоохоронці провели санкціоновані обшуки із метою відшкодування завданої шкоди на тимчасово вилучено в ході заходів майно, буде накладено арешт. Проводиться подальший збір доказової бази для притягнення до відповідальності усіх причетних до схеми осіб. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюють Київська міська прокуратура та спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону.